власне, про ситуацію. Розуміємо, наскільки гарячою вона є. Якщо говоримо про Авдіївку, здається, із півдня тиснуть найбільше. Якби можна було таку доступну глядачам інформацію, звичайно, без жодних подробиць, щоб ми не допомагали інформувати ворога. Прошу. Так, за ці декілька днів ситуація в Авдіївці стала дуже критична. Вона одна з найкритичніших зараз ситуацій на за протягом цього року, яка в Авдіївці. Дійсно, ворог знову мав успіх, має локальні успіхи, проводить ініціативні атаки, використовує авіацію, використовує будь-які всі види озброєння для того, щоб продавити сили оборони. Повторюся, має певний успіх. Наше керівництво проводить певні контрнаступальні дії проти ворога. Через декілька днів ми вже будемо бачити повністю картинку, чи вдасться ворогу взяти Авдіївку в кліщі. Але впевнений я у своїх побратимах, у нашому керівництві, що ми зробимо все, аби не допустити, щоб Авдіївка попала в кліщі чи взагалі в оточення. Хоча можливість цих кліщів і оточення, на жаль, зараз дуже критична і ймовірність висока. Максиме, якщо говорити про ворожі потужності, чи інтенсифікувалися вони сьогодні, кілька днів до того, можливо, вдаються до застосування якихось нових видів озброєння, можливо, їхній контингент зараз якось міняється? Ні, ви знаєте, все старі добрі гради, смерчі, танки, ну і звичайно застосовується авіація з ракетними ударами. Навіщо щось нове застосовувати? Це ефективні руйнування, ефективна зброя, яка завдає руйнувань, знищує живу силу, тому застосовувати якийсь новий вид озброєння тут на Авдіївці, я не думаю, що у ворога є потреба. Інше питання, що ми на Авдіївському напрямку маємо застосовувати нові види озброєння, ті, які передають нам представники західного світу. І вже, надіюсь, скоро ми тут побачимо і наші танки, тому що не наші танки, а передані західними країнами нові танки, які зможуть переломити хід бойових дій на Авдіївському напрямку. І ми надіємося, що ми з глухої оборони перейдемо вже нарешті в атаку і зачистку Донецьку від кацапської нечисті. Щодо ефективності чи особового складу, він також не змінюється, він може ротуватися, він може додаватися сюди нові жива сила мобілізованих, так званих, може бути мобілізовані ДНР, може бути гвардійські корпуси фейкових республік. Вагнерівців на Авдіївському напрямку завжди було обмаль, вони більше на Бахмуті працювали. Щодо Авдіївки, їх там були декілька груп, які швидко самознищувались, перетворювались на родючі добрива української землі, і вагнерів тут таких не було. В більшості це мобілізовані армії фейкових республік і регулярні війська РФ. Максиме, чи ризикують вони концентруватися в найближчому тилу там з боєприпасами, з загалом з боєкомплектом, зі своєю технікою? Чи все це, ну я не знаю, має вигляд якоїсь дійсно суцільної стіни, якою вони тиснуть? Є суцільна стіна, вогняний вал, суцільна стіна артобстрілів, це є стіна. Але всім можна абсолютно погодитись з вашим таким образним висловом. А от на рахунок піхоти, звичайно, ні. Вони теж двоногі люди, які теж мають, можливо, менше інтелектуальних яких здібностей, але все-таки вони теж хочуть вижити. І вони чітко розуміють, що збиратися в групи – це бути абсолютною ціллю для нашої арти, для наших безпілотних апаратів літальних. Відповідно, вони атакують то малими групами, то масово, але з підтримки важкої техніки, танків, відповідно, вони міняють. І ворог так само вчиться через величезні втрати, через втрати з техніки, живої сили, але вони вчаться. Як жива піхота, так і їхнє керівництво, воно розуміє, що йти стіною – це просто втратити чергові там танки, чергові броні машини, чергову піхоту. І тому ця
стіна вогняного валу, вона знову і знову відновлюється. Зразу, користуючись нагодою, хочу всім журналістам сказати велике своє негативне слово на рахунок роздування оцього міфу щодо нехватки БК в супротивника. Абсолютно все в них вистачає. Використовують у великих дозах все це боєкомплект, арт, авіація і особливо авіаційні удари ракетні. Це ні з чим не зрівняні удари, які... От у вас навіть було відео там дитячого садочка. Це такі легенькі прильоти. А буває такі, що складається ціле будівля, п'ятиповерхова будь-якого. Тому застосування тут бойового комплекту в повній мірі. Так, це дев'ятка, яку вони все. Тобто, це все показує. Ці сюжети, які ви зараз показуєте, це все показує, що в них все в достатньому мірі. І якщо треба знищити якусь будівлю, вони чітко б'ють по ній і не жаліють ніякого боєкомплекту. Максиме, може у вас є якісь думки на рахунок того, чому були запущені ці танці з бубнами в інформаційному полі серед, власне, окупантів? Вони там намагаються поділити боєкомплект, якого нібито не вистачає, але з ваших слів, безумовно, з того, як зараз виглядає українська земля, ми розуміємо, що схоже на блеф. Ну, це не зовсім блеф. Перше, ви знаєте, давайте щодо Кацапі і Московії. Ми всі з вами, це не для кого не секрет, розумію, що відбувається бій пауків в банці, і там на по одній стороні попущений чи не попущений Пригожин, на другій недопитий і недобитий генералітет типу Герасимова і Шойгу. І вони між собою змагаються. Розуміємо, що вони змагаються за владу у Кремлі, відповідно використовують один одному такі собі, називаємо це, подлянки. І можливо, дійсно, зекам Вагнера їхні збройні сили Російської Федерації не надавали якогось боєкомплекта, відправляючи і називаючи їх же одноразовими. То відповідно, можливо, всі ці здихання і критика Вагнера, вона на чомусь ґрунтується. Але це їхня внутрішня боротьба за владу, і мені, як українця, абсолютно байдуже, хто кого посадить в тюрму чи ліквідує. Вагнер Шойгу чи Шойгу Вагнера ліквідує, вибачаюсь, Пригожина. Тому це їхня внутрішня боротьба, і хай собі там передушать один одного хоч до завтрашнього ранку. Мені від цього тільки легше буде, як і вам. А щодо нашого українського, я вважаю, що це запустили проросійські сили, які, допустимо, до 2014 року розказували, що ми ще брали. Тобто Росія і Україна – братські народи, ми ще браття, один народ і так далі. Це все ці сили після 2014 року, коли вже Росія напала, але не могло наше теж населення зрозуміти, що Росія нападе, то вони нас такі інформаційні вкиди робили, що то все влада винна, то там олігархи, то щось не поділили, то можна сісти посерединці домовитися. Після 24 лютого, коли все стало зрозуміло, зараз вони такі кидають заспокійливі меседжі для нас нашої нації, для нашого народу. Чого? Щоб народ такий і нація, яка не тут на передовій, а в тилу, заспокоїлась, що все буде добре. Але ми, які на передовій, ми кожен раз наголошуємо, що ворог ще сильний, що російська армія, вона якби не була одна з найсильніших всіх світі. І це правда. Це цього не треба розслаблятися. Ідуть втрати і в нас. І ті люди, які от зараз в тилу, вони повинні розуміти, що вони зараз повинні проходити навчання бойове, освоїти безпілотники, бути готовими до збройного опору. Тому що ворог не є такий слабкий, як змальовують. І ці сили, які підтримують оцей мір на русських вимогах, вони через різні засоби масової інформації там вже розказують, що росіяни хочуть домовлятися, що вони хочуть мів, що вони там розуміють, що вони щось програли. Ні. Авдіївка не відчуває, що росіяни програли. Кацапи, москалі достатньо володіють ініціативою, достатньо сильно атакують. Звичайно, наші збройні сили, наші воїни, наші сили опору, вони відбиваються, знищують ворога, але це не так легко, як нам намагаються подати по засобах масової інформації. Насправді все складно і достатньо критично, як на нашому напрямку, так і на Бахмутському. І оце
оцей інформаційний вкид, щоб українці розслабились. А ми вже отримали леопарда, ми ще нічого не отримали. І розслаблятися не час. І ніякий рахунок не 1-1, там, не 2-2, і ми не виграємо. Ініціатива зараз на полі Російської Федерації. І вони до кінця будуть іти і дотримуватись свого плану по знищенню української держави, української мови, української нації. І нам розслаблятися із-за того, що нам пообіцяли 10 леопардів, яких ще нема, дуже і дуже рано. А от такі інформаційні вкиди, що давайте посваримося між собою, давайте розслабимося, бо вже Росія видохлась, бо вже в них нема бика. Це все така собі тонка інформаційна ФСБшна грань, яка улюлюкує, знаєте, обаюкує український народ, такий каже, спи, і ти, все добре, насправді не дуже добре, все достатньо серйозно, і я би всіх закликав, в тому числі і вас, журналістів, робити такі прямі включення, показувати думку воїнів на передовій, які кожен вам скаже, що не все так добре, як намагаються ці сили подати через засоби масової інформації. Дякуємо вам за цю правду, Максиме. Якщо бути чесними і, звичайно, обережними, так, які нюанси зараз потрібно було би покращити для Сил оборони України, зокрема, на вашому напрямку? Ну, окрім очевидного, так, нам потрібно більше артилерії, більше боєкомплекту, більше бронетехніки. Ми чекаємо, коли партнери її нададуть. Можливо, є щось, що є в нашому функціоналі, в наших руках, що треба було би підтягнути? Ну, ми розуміємо, так, що ідеального, напевно, війська немає. Ви мені таке задаєте, так? Політичне питання, але я дозволю собі на нього відповісти. Приїжджали, були тут, насправді, були народні депутати від правлячої партії, і їм це все озвучилось. Тому що в нас дійсно є своє ВПК. В нас є своя Богдана, яка показала себе дуже чудово на острові Зміїний. В нас є своє ВПК, яке треба розвивати, куди треба вливати наші інвестиції, гроші. Ми не можемо ждати тільки, коли нам нарешті хтось передасть леопарди чи абрамси. У нас є своє виробництво, яке має працювати на повну потужність. І якщо ми слухаємо цього плішивого з Кремля, де він розказує, що їхні заводи працюють там в 3 зміни безперервно, він, звичайно, підбріхує. Но ми цього не повинні дозволяти собі. Наші заводи ВПК дійсно повинні працювати в 3 зміни. Тому що, скоріше, нам буде БК не вистачати, чим кацапам, яких ще від Совєтського Союзу боєкомплекту лишилося стільки, що ми не знаємо, я не знаю, вони його, напевно, не утилізують тут на Україні весь. Навіть якщо вони будуть постійно всю Україну обстрілювати. Не треба просто розказувати, що в них не вистачає ракет. Є в них ракет, величезний запас. С-300 і так далі. Я би, якщо ви вже мене спитали, наполягав на повній реанімації і повному запуску нашого військово-промислового комплексу ВПК. І в наші розробки, наші Богдана, і інші, Нептуни і так далі, і всі, і Грім-2, і можна згадувати багато розробок українських науковців, українських працівників ВПК, які треба зараз, і вже рік пройшов, їх треба було рік тому назад запускати. Але раз час втрачений, то вже зараз ми повинні запускати ці ВПК. Це говорилося і народним депутатам, і вони так би ніби розуміли. І я вже навіть чув, що Богдану так кажуть, що починають вже десь по-новому готувати. І я надіюсь, що можновладці, чиновники і влада, вони почують і зрозуміють необхідності виготовлення і нашого озброєння. Хоча, знову ж таки, ми, звичайно, надіємося на міжнародну допомогу. Але до честі наших керівників, наприклад, я їм вірю. Я вірю генералітету української держави, я вірю керівникам, я бачу їхню роботу. Сьогодні, можливо, за рекламу, приїжджав от генерал особисто подивитися, як ми, що ми живемо, так би мовити, почути нас. Тобто нема якогось перерізаного діалогу. Діалог є з керівництвом напряму, вони прислухаються і десь в силу своїх можливостей виконують те, що ми них просимо. Максиме, дякуємо вам за, дійсно, за чесність, за відвертість. Я думаю, що нічого екстраординарного ми зараз насправді не сказали в нашому ефірі. Просто реалістичний погляд на ситуацію. Тільки реалістичний.
Так, дякуємо вам безмежно за це включення, за цей рік, за весь цей захист, який ви забезпечуєте для країни, вашим побратимам, загалом Легіон Свободи, наші великі друзі. Хочеться вірити, що й ми для вас також. Дякуємо вам.